А ви змонтируєте? Так, так, все змонтирую. Так, тобто. Може за. А гроші повернеш ти. Сьогодні його знову виключили, якщо так 9 рівнів. Там батареї хватало. Так, в мене є запасне. Ну, тим більше я тобі закинула. Ну так. Да. Ще, читай, починиться. Там появиться, мов, десь так в 12, я думаю. Бо в мене ж хватить. Хорошо, добре. Якщо в них вдруг разом не буде, то може я і змінюю. Ну, ну дивіться. Зараз Тимур знімає, то він теж пропаде скоро. Thank you.
Thank you.
Thank you.
зараз.